У Львові відбулася зустріч у тристоронньому форматі за участю президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, президента України Володимира Зеленського та генсека ООН Ентоні Гутереша. Зустріч відбувалася в закритому від представників ЗМІ режимі у Палаці Потоцьких. Зазначається, перші перемовини між Зеленським, Ердоганом та Гутерешем тривали 40 хвилин. Про це пишуть турецькі ЗМІ. Від української сторони поки немає заяви щодо зустрічі. Перед цим український президент у Львові зустрівся окремо з генеральним секретарем ООН Ентоні Гутерешем та турецьким лідером Реджепом Ердоганом. Під час перемовин з президентом Туреччини лідери обох країн обговорили можливості удосконалення зернової ініціативи, ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції та ядерний шантаж з боку Російської Федерації, масштабну крадіжку Росією зерна та тимчасово окуповані території України, питання оборонної взаємодії.